Сьогодні, 1 грудня, Верховна Рада проголосувала за закон, яким відстрочено введення касового апарату до 2022 року. Зараз у цьому відео я розповім, кому не треба буде встановлювати касовий апарат, а кому все ж таки треба буде. Якщо вам цікаво розібратися у цьому питанні, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Верховна Рада проголосувала сьогодні законопроект 4439-д. Цим законопроектом відстрочено перше – це введення РРО, друге – це збільшено ліміти для ФОПів, і третє – це частково скасовано штрафи за порушення правил поведінки з касовими апаратами. Оригінал законопроекту, як завжди, залишу в описі під відео, щоб ви змогли попрацювати з першоджерелом, а зараз в деталях все вам розповім. Тому додивіться відео до кінця. Станом на зараз у Податковому кодексі є одна ключова норма, яка встановлює виняток для платників єдиного податку, тобто виняток про те, хто може не ставити касовий апарат та за яких умовах. Цей виняток міститься в пункті 61 розділу 10 прикінцевих перехідних положень Податкового кодексу. Якщо ви будете гортати Податковий кодекс, то крутіть в самий низ Податкового кодексу, цей пункт там знаходиться. У цьому новоприйнятому законі якраз вносяться зміни в цей пункт 61 Податкового кодексу України, і в ньому пише, що з 1 січня 2021 року по 1 січня 2022 року платники єдиного податку зможуть не застосовувати касові апарати при певних умовах. Цих умов є дві. Умова перша – це коли їх дохід не перевищує 220 мінімальних заробітних плат. Та умова друга – це якщо вони не продають техніку, вживані товари, ювелірні вироби та медичні засоби. До речі, як я вже казав, що закон також встановлює і деякі нюанси щодо штрафів по касовому апараті, а саме їх відміну, збільшення лімітів доходу для ФОПа. Тому якщо б ви хотіли, щоб я також розказав і про ті інші пункти закону, то ставте цьому відео лайк. Якщо відео набирає 1000 лайків, я зразу випускаю відео також і на цю тему. Тобто, фактично, по новому законі готелі, ресторани, кафе, бари, продаж текстилю, будь-яка роздрібна торгівля чи продуктами, чи одягом при доході менше, ніж 220 мінімальних заробітних плат, вони зможуть не ставити касовий апарат. Тобто ці підприємства будуть звільнені від встановлення касового апарату. До речі, нагадаю, що до 1 січня 2021 року, тобто до моменту, коли цей закон вступить, який прийняли, діє ліміт в розмірі 1 мільйон гривень. Тобто якщо зараз, до 1 січня 2021 року, ваш дохід менше, ніж 1 мільйон гривень, ви могли не ставити касовий апарат. Якщо з 1 січня ваш ліміт буде не перевищувати 220 мінімальних заробітних плат, то ви теж зможете і далі не ставити касовий апарат. Нагадаю, що вже з 1 січня 2021 року 220 мінімальних заробітних плат – це буде 1 мільйон 320 тисяч гривень. З 1 грудня 2021 року теж пропонують підняти мінімальну заробітну плату, і внаслідок її підняття 220 мінімальних заробітних плат буде становити 1 мільйон 430 тисяч гривень. Тепер давайте ще раз невеличкий підсумок. Якщо ваш дохід як платника єдиного податку до 1 січня 2022 року буде становити менше, ніж 220 мінімальних заробітних плат, то тоді ви можете не ставити касовий апарат, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Чи торгуєте в інтернеті, чи маєте свій ресторан, чи маєте свій магазин з продажу одягу, чи займаєтесь будь-яким іншим видом діяльності, вам касовий апарат не треба буде. Касовий апарат залишився обов'язковим тільки для чотирьох категорій підприємців. Це продаж техніки, продаж ліків, продаж вживаних товарів, а також продаж ювелірних виробів. І це правило діє незалежно від того, як ви отримуєте платежі, чи на ключ-карту банку, чи по готівці, чи через термінал. Неважливо, все одно касовий апарат вам не потрібен. Зроблю також невелике уточнення щодо мінімальної заробітної плати. Зазвичай мінімальна заробітна плата міняється один раз в рік, і таким чином на цілий рік ви приблизно можете розуміти, який ліміт не перевищує для того, щоб не ставити касовий апарат. Проте в 2021 році планується
мінімальну заробітну плату міняти двічі: 1 січня спочатку року і 1 грудня. Відповідно, до 1 грудня ви не маєте перевищити ліміт офіційного доходу у розмірі 1 мільйон 320 тисяч гривень. А вже за грудень місяць, оскільки збільшиться мінімалка, ви зможете ще добрати 110 тисяч. І таким чином головне не перевищити загальний річний ліміт у розмірі 1 мільйон 430 тисяч гривень доходу. Тобто цей дохід, про який я говорю, він не має бути зафіксований в офіційних документах, первинних документах, по банківській виписці. Якщо він менший, то обов'язковості РРО немає. Впевнений, що це буде хороша новина для багатьох підприємців, проте з іншого боку буде і розчарування, тому що багато хто сподівався, що касові апарати як таке поняття взагалі відмінять. Ну, було прогнозовано, що повної відміни, скоріш за все, не буде. Тим не менше, сподіваюся, що це відео вам було корисним. Якщо вам потрібні послуги адвоката, то контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео. Обов'язково допоможу. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Ставте лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, оскільки тут завжди найактуальніші новини. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити ці новини. Побачимось в наступному відео.